чому грошей не може бути скільки завгодно. Із журналу «Джміль». «У мене є ідея», – раптом вигукнув Пензлик. «Треба надрукувати на банкнотному дворі багато грошей і роздати їх людям, щоб усім на все вистачало». «Ні, цього робити не можна», – заперечив Джмелик. «Самі по собі гроші – це просто папірці. Кількість грошей в Україні має дорівнювати кількості товарів та послуг, які в ній виробляються. Якщо грошей буде забагато, а хліба, наприклад, замало, то він і коштуватиме дорожче. Тож вам доведеться заплатити за буханець не 10, а приміром 100 гривень. І навіть якщо у кожного буде валіза грошей, їх усе одно буде замало. От шкода. А так хотілося б зробити всіх щасливими. А хіба щастя в грошах? Мовила книжечка. –